На вулиці Трудовій у Хмельницькому готуються до ремонту дощоприймального колектору, збудованого 50 років тому. Вчора під час зливи він вийшов з ладу. Дерева ростуть, коріння розперло, розумієте? Ну і вийшло, труба змістилася і вийшов затор. І вода підмивала ґрунт, і вийшло обвалля. Його ж так неможливо візуально побачити. І ніяких приладів немає, щоб просвітити землю, щоб подивитися, що є. Вулиця Вайсера біля центрального ринку – одна з хмельницьких локацій, які 14 червня затопило найбільше. А цей двір за адресою вулиця Проскурівського підпілля, 25, поблизу центрального ринку, вчора теж затопило. Світло тільки тут, а по всьому підвалі світла немає після цього потопу. Старша будинку Наталія Сухар вчора під час зливи викликала надзвичайників та комунальників, щоб розчистити дощоприймальник у дворі. За її словами, вода стояла і у підвалі та під'їзді. У нас після ремонту капітального більш-менш нормально було, лівньовки наші справлялися. Ну так, якщо погані лівньовки йдуть у нас по дорозі від Вайсера, і з базар вода, вони не встигали уходити туди, і вони всі, вся вода йшла до нас в двір теж. Вважайте, зверху це ж від площі, це все ж стікається сюди, в нас виходить внизу. Не справилися з потоком води і колектори на вулиці Шевченка поблизу автовокзалу номер 2. Олександр Дацун, який живе поруч, розповідає, це місце затоплює щороку. Бордюра не було. Під самі холодильники це все було пролито. Кожен рік, коли проливні дожді, у нас тут завжди потоп, натуральний потоп. Тут завжди номера гублять, тут машини стоють, заливають. Хмельницькі колектори забиті також піском, яким посипають вулиці взимку. Наступного року для посипання центральних доріг у Суміш планують додати більше солі. Цей рік ми трошки змінимо стратегію, ми будемо більше посипати сіллю. Ми також не можемо того робити дуже багато, адже є екологічний фактор, але на центральній частині міста, центральній вулиці ми будемо більше використовувати солі. На Зарічанській, яку 14 червня також затопило, цьогоріч збудували додатковий колектор. І він, на думку Миколи Ваврищука, дозволив воді за 15 хвилин зійти з вулиць. Загалом у Хмельницькому є 1500 дощоприймальних колекторів. Від початку року почистили 40%. На це у 2018 році з міського бюджету виділили більше мільйона гривень. І це вдвічі більше, ніж торік. Світлана Русіна, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.